Починається все зі звичайної розминки, далі вже більш складні вправи. Більшість пацієнтів цього одеського медзакладу – військові з посттравматичними станами, нейропатіями внаслідок поранень. Тобто десь були уламки, десь їх дістали, десь не дістали, після цього є запалення і уражається нерв, за рахунок цього є болі, відчуття печіння, жіння, десь не працює рука або нога, та всіх дуже багато скарг на спину. Тобто постійно вісьове навантаження, постійно хлопці ходять з вагою на собі, на жаль, спина дає про себе знати. Саме такий букет у зв'язківця з позивним «Бяга». Тяжке поранення він отримав під Бахмутом під час артобстрілу. Уламок пошкодив сідничний нерв, нога німіла, було важко ходити. Але після занять він знову на своїх двох та навіть жартує. Ефект відчув у перший же тиждень. Спочатку було боляче, а потім все легше і легше ставало. А зараз уже, можна сказати, і трошки схуднув тут. Головне завдання фізкультури, щоб тіло було у тонусі. Мають бути задіяні усі м'язи, аби покращити кровообіг та пришвидшити відновлення нервових волокон. Для цього у центрі запроваджують новаторські методики та знаряддя, як, приміром, флексібари, резонуючі палиці з поважчувачами. За рахунок цього включаються усі м'язи як верхніх кінцівок, так і тулуба, спини. І навіть якщо дуже сильно їх штовхнути, можна відчути навіть резонування у нижніх кінцівках. Ну і плюс вони самі по собі дуже веселі, тому що чим сильніше ви їх штовхнете, тим більше буде резонування. Спочатку всі якось так от побоюються трошечки, а потім я бачу з цієї сили. У кабінеті ерготерапії піхотинець з позивним «Немо». Кульове поранення у кисть лівої руки отримав під Курдімівкою. Зараз розробляє її. Здоровою рукою перекладає предмети, а пошкоджена за допомогою автоматизованого спецприладу дзеркально повторює усі рухи. За рахунок нейронів головного мозку рука починає відновлюватися, вона згадує, як вона працювала до пошкодження. По тому, що ми бачимо, то ефект добрий, але головне після перчатки ще займатися з іншими речами, тобто розробляти мілку моторику з м'ячиками, з бізібордом, який в нас є, і тоді буде кращий ефект. Немо тут займається вже місяць і каже, відчуває прогрес. Безім'яний палець зовсім не згибався, зараз згибається десь на відсотків 50 до 60. При цьому у центрі є і магнітно-хвильова, і лазерна терапія. Військові тут проходять ще безліч процедур, але головний акцент все ж роблять на фізичній реабілітації, коли пацієнт бере безпосередню участь у своєму відновленні. Якщо в пацієнта виникла травма, ми можемо методами фізіотерапії трошки знеболити, покращувати заживлення, зменшити набряк, але розробити функцію тої самої руки чи ноги ми можемо лише активно. І найкраще все-таки працює активний цей процес фізичної терапії. За 3 місяці роботи центру реабілітацію тут пройшли вже більше як 200 захисників. Результати гарні, і саме це – найкраща мотивація для медперсоналу. Це дуже приємно бачити, коли пацієнт, людина заходить до нас ще з палочкою, з якимись порушеннями, з болем, а виходить вже без цього на своїх двох ногах, і це приємно. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, такі медпослуги принаймні ще декілька років будуть актуальними, тому розширюють мережу реабілітаційних закладів, залучаючи в тому числі і приватні установи. Ми бачимо вже проекти, які подають наші лікувальні заклади, які знаходяться не тільки в місті Одесі, а в найвіддаленіших населених пунктах Одеського регіону. Вони працюють з міжнародними організаціями, подають проекти саме по реабілітації. Але є міжнародні організації, які готові вкласти кошти і розбудувати ці центри. На сьогодні в області реабілітаційні послуги надають більше 20 медичних закладів. У департаменті очікують, що наступного року їх кількість збільшиться. З Одеси Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.